Питання підвищення тарифів на комунальні послуги змушує громадян звертатися за отриманням субсидій. Цього року в самому призначенні субсидій змін не відбулося. Розширилося коло осіб, які мають право їх отримати. Це громадяни, що за попередні 12 місяців через спадок отримали майно, вартість якого перевищує 50 тисяч гривень. Звернутись по допомогу можуть і заробітчани, які працюють за кордоном офіційно. Субсидія буде оформлена на когось із родини. Збільшили також норматив загальної площі житла, який обмежує право на надання субсидії. Тепер він складає 230 квадратних метрів для будинків і 130 квадратних метрів для квартир. Оформити субсидію можуть і громадяни, які не мають доходів, але отримують допомогу в центрах зайнятості через часткове безробіття через COVID-19. Звернутися по допомогу і подати заяву можна на порталі Міністерства соціальної політики України. На сьогоднішній день в Дніпропетровській області 230 тисяч домоволодінь користуються програмою житлових субсидій. Враховуючи значне підвищення тарифів, певна кількість домоволодінь, які ніколи не користувалися цим видом державної допомоги, мають змогу звернутися за призначенням житлової субсидії. Документи, заяву та декларацію можна подати або засобами Укрпошти, або в електронному вигляді.